Друзі, вітаю. Це мій тихий рай. Викопала гладіолуси, тепер треба їх до ума доводити. Я частину перебрала, вирішила показати вам, що я з ними роблю. Звичайно, це треба було робити ще восени, але ж, як казала, посадила пізно, тому і пізно викопала, і деякі навіть і не нав'язали діток, але, ну, слава Богу, все рівно, мені здається, що більш-менш щось з них має бути. Це в мене бузковий, дуже гарний гофрований, тому чищу, обрізаю листочки чи обриваю, що мені як зручно. Ось бачите, це маленька діточка, яка була, ну, яку я садила, а це виросла вже нова, і коло неї ще діточка. Цю відриваю, цю лишаю. Тут листечко обірвалося, але дивіться, із однієї цибулинки виросло дві. Теж відділяю, вони вологі, земля була волога і, ну, вже холодно було, тому не хочу залишати цю стару цибулинку, тому що вона, ось дивіться, загнила і буде далі псуватися і ця цибулинка. Так що так, чищу, обрізаю, обтрушую гарненько земельку, тому що, я ж кажу, воно сире і зараз вже на дворі не висушиш, тому що холодно, і провітрювання нема, тому треба, щоб воно гарно просохло. І я сподіваюся, що щось там лишиться, щось буде. Ось так відриваю дітки обережно. Треба, щоб залишався хоч маленький хвостик для того, щоб воно ще брало силу, для того, щоб збереглося. Ось так. І будемо сушити. Сушити буду тут в літній кухні, тут ми топимо тепленько. Я сподіваюся, що все буде добре. Головне, щоб вони не були на кучі. Ну і без землі, бо земля поки висохне, то дійсно все згниє. Ті роки я викопала у всякому разі вчасно. А в цьому році, бачите, так вийшло. Ну нічого. Головне, що викопала, і головне, що вони вже в хаті. Ось також, бачите, листечко відламалося, бо вже волого було, воно таке хрупке було. Але відламую від старої цибулинки, обтрушую землю. І бачите, навіть дітка є. Але дітки, ну, по порівнянню з тими роками, то дуже мало. На шоколадниці багато дітки. Я її вже почистила. Ну і її багато у мене. А так, бачите, потрошки. Але все рівно є. Я думаю, що щось все рівно збережеться. І щось. Сподіваюсь, що на слідуючий рік будемо живі-здорові, і я все зроблю вчасно. І буду показувати, я ті роки показувала, як в мене квітували, вони дуже гарні. Але я кажу, що в цьому році щось я не встигла. Це, друзі, ті, що я в минулому році купляла в агромаркеті. Залишилось дуже мало. Не знаю, що з них лишиться, але буду сподіватися, але взагалі завжди живучіші прості сорти, які махрові, гофріровані, там вони і діток мало дають, і розмножуються погано. А прості, то геть і не доглядай за ними, вони все рівно будуть гарні. Бачите, така дітка виросла. Не знаю, що з неї буде, дітка і корінець, але може щось буде. Ой. Це теж не, ще не, не дозрів гарно. Ну, будемо сподіватися. Ну, це стара цибулинка, вона вже не потрібна.
Ось так перебрала, почистила. Деяких трошки є, деяких геть мало. Але що маємо, то маємо. Сподіваюся, що все буде добре. Залишаю їх ще сушитися тут. І надіюся, що навесні будемо разом висаджувати їх, а влітку будемо спостерігати на їх квітування всі разом. І все буде добре. А на цьому, друзі, дякую вам, хто додивився, всім, хто підтримує мене, хто ставив подобайки, підписується, пише коментарі. Всім мирної, спокійної ночі і всього самого-самого найкращого. До нових зустрічей, пока!